Ракета «Аріан-5» успішно вивела супутники зв'язку на орбіту Землі. Стартувала вона з французької Гвіани. Це вже 80-й успішний запуск подібного ракетоносія. Вже за 39 хвилин після старту обидва супутники вивели на орбіту. Їхній орієнтовний строк служби – 15 років. Супутники забезпечуватимуть мобільний зв'язок, телемовлення, а також передаватимуть дані для пошуково-рятувальних операцій.